Слова «Я українець» мають особливе значення. Сьогодні вони сповнені мужністю, гордістю і незламністю нашого народу. Болем, який відчувають кожен українець і українка, та водночас силою, яка допомагає нам усе пройти, усе пережити. В етері Кременчуцькі новини. Дивіться прямо зараз про найголовніші події в місті. Наше місто знову втратило захисника. Сьогодні в міському палаці культури відбулося прощання з воїном Русланом Курбан-Мухамєдовим. Детальніше про це у наступному сюжеті. До Кременчука на щиті повернувся герой – захисник України Руслан Курбан-Мухамєдов. Воїн навчався у Кременчуцькому льотному коледжі та проживав у Кременчуці. Мав статус учасник бойових дій. Сьогодні ми прийшли попрощатися з померлим Курбан-Мухамєдовим Русланом 1983 року народження. Світла пам'ять Курбан Мухамєдову Руслану та всім іншим, хто приймав участь у захисті нашої батьківщини. Руслан був справжнім патріотом, гідним сином України. Його товариш розповів, що воїн вступив до лав Збройних сил України за особистим покликом. Останній раз, коли пересіклись, відновився, пішов до Збройних сил України. Це була його особиста вчинок, особиста мотивація. Я дуже здивувався, але, на жаль, сталася така подія. Неймовірна людина була просто. Він був дуже веселий хлопчина, дуже життєрадісний. Захищаючи Україну, військовий проявив себе як мужній та хоробрий захисник. Знайомі згадують його як людину, яка завжди була готова прийти на допомогу. Це був чудовий хлопчик, парубок, чоловік, який ніколи не покине у біді, який завжди допоможе, прийде на допомогу у будь-якій ситуації, на якого можна було покластися. Я не розумію, як так трапилося. Це справжній воїн, який став на захист України добровільно. Він максимально віддавався захисту батьківщини, захисту нас із вами. Завдяки йому ми з вами зараз спілкуємося, а його, на жаль, немає. І ніколи не буде. Ми маємо пам'ятати подвиги наших захисників. Руслан Курбан-Мухамєдов віддав найцінніше – своє життя заради захисту України, її незалежності та свободи. Вічна пам'ять і слава. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Їхні очі звикли бачити розпач, але в кожному врятованому вони знаходять надію. Серед шуму сирен, тріску дерев чи гуркоту води вони працюють мовчки, зосереджені і відважні. Сьогодні своє професійне свято відзначають українські рятувальники. Детальніше про це вже за мить. Щодня і щоночі, попри лютий мороз та нестерпну спеку, рятувальники – це ті, хто кожного дня вступають у боротьбу з хаосом стихій. Саме вони стоять між життям і смертю, між руїнами та надією. Їхня робота – це тиха, але невпинна боротьба за кожну людську долю в найтемніші часи. Сьогодні, 17 вересня, в Україні відзначається День рятівника. І навіть професійне свято кременчуцьким рятувальникам довелося відзначити в укритті. Адже ворог невпинно намагається знищити усе українське. Сьогодні ми святкуємо наше професійне свято – День рятівника. Я в першу чергу хочу вас подякувати за вашу службу, за вашу відданість, за ваше служіння вашій справі, яку ви обрали, за вашу рішучість. Ви дійсно сьогодні герої без зброї. Я хочу подякувати вам і вашим сім'ям, побажати вам здоров'я, миру, злагоди, наснаги, все найкраще. Міський голова Віталій Малецький привітав із професійним святом кременчуцьких рятувальників та вручив найкращим відзнаки від міської влади. Хочу від усієї кременчуцької громади подякувати вам за роботу. Дякуючи вашій роботі, ми знаємо, що навіть якщо ворог десь якимись залишками своїх поганих шахедів влучить в об'єкти інфраструктури, наслідки будуть максимально швидко ліквідовані, пожежі локалізовані і погашені. Тому, чесно, дуже дякую за роботу. Громада ціниться, ми намагаємось підтримувати підрозділи ДСНС. Ви це знаєте, ті, хто стоїть і за спиною наших захисників, і ті, хто стоять перед цивільним населенням, перед громадами, зупиняє ворога і наслідки його агресії. Тому вам за це велика подяка. І головне – здоров'я, і всім повертатися без втрат після виконаних успішно завдань.
Під час війни рятувальники стали справжніми героями. Часом вони працюють під обстрілами, ризикуючи власним життям, щоб дістати поранених чи забезпечити безпечний вихід з-під завалів. Їхня сміливість і самопожертва безмежні. Кожен їхній вихід на виклик може бути останнім. Проте вони знову і знову виходять у бій, бо розуміють, що від їхніх дій залежить життя цивільних, які опинилися в епіцентрі жахливих подій. З щастю скажу, з професійним святом, колеги. Слава Україні! Висловлюю вам щиру вдячність від себе особисто і цього колективу нашої військової частини. Ви дійсно завжди знаходитесь поруч. Ви дійсно, хто першими приходите на допомогу як людям, так і всім постраждалим, потерпілим. Ви перші, хто завжди підставить плече, ви перші, хто врятує. Шановні колеги, надзвичайно приємно вітати ваш потужний колектив з вашим професійним святом. Прийміть привітання, прийміть найкращі побажання, щоб саме головне, кількість виходів на службу завжди співпадала з кількістю повернень додому. Разом до перемоги. Вітаємо українських рятувальників із професійним святом. Нехай ваша праця завжди буде гідно оцінена, а ваші серця сповнені силою і мужністю. Бажаємо вам міцного здоров'я, стійкості, мирного неба та якомога менше тривожних викликів. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Романчуцькі новини. Сьогодні депутати Верховної Ради прийняли важливі законопроєкти. Про які саме йде мова, наш наступний матеріал. Черговий плідний день роботи парламенту. Сьогодні депутати Верховної Ради в першому читанні прийняли важливий євроінтеграційний законопроєкт про публічні закупівлі. Це новий закон, який відповідає вимогам ЄС і запобігатиме корупційним ризикам при використанні бюджетних коштів. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Ухвалили і євроінтеграційний закон, який стосується реформування митниці. Прийняли за основу урядовий законопроєкт про порядок проходження військової служби за контрактом іноземцями та особами без громадянства. Як запевняє Юрій Шаповалов, цей документ передбачає створення центру рекрутингу та вимагає ретельну перевірку іноземців, які хочуть служити в ЗСУ. А також народні обранці привітали з професійним святом українських рятувальників, наших героїв, які щодня ризикують собою і визволяють постраждалих з біди. Ви мужні люди, для яких немає нічого неможливого. Дякую вам за вашу працю. Бажаю наснаги, благополуччя та перемоги, зазначив народний депутат України Юрій Шаповалов. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. Сьогодні по обіді з Крюківського мосту стрибнув чоловік у воду. На щастя, водолази-рятувальники зреагували оперативно і вже за 5 хвилин чоловіка дістали із води. Деталі – далі в сюжеті. Подія сталася близько 12:30. Проїжджаючи через Крюківський міст, водій однієї з автівок помітив громадянина, який поводився так, наче планував стрибнути з моста у воду. Не вагаючись, очевидець одразу повідомив про це фахівцям водолазно-рятувальної станції. Під'їхали, якраз тоді, коли він пригнув, він вже був у воді. Під'їхали, його з води вихватили. Ну, в нього стан, ну як він, невміняємий. Мотив, ще попередньо такий, що жінка кинула, от, і він вирішив звести рахунок життя. За попередньою інформацією, потерпілим виявився місцевий чоловік 1998 року народження. Причиною такого вчинку називає складні стосунки з дружиною. За літній період 2024 року це вже другий випадок стрибання саме з Крюківського мосту, констатують рятувальники. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини. Кременчук і Бердянськ – міста побратими, які вже давно підтримують одне одного. В умовах війни ця підтримка набула нового значення, оскільки Бердянськ вже третій рік знаходиться в окупації. Про сьогоднішню акцію, яка неодмінно надасть нашим співвітчизникам сил у боротьбі за свободу та незалежність, наш наступний сюжет. Бердянськ, як і багато інших українських міст, стало символом нескореності і відваги. Кременчук від самого початку підтримує місто-побратима, а сьогоднішній захід до Дня міста Бердянська став ще одним проявом взаємопідтримки та солідарності. Ми зібралися на алеї солідарності з містом Бердянськ в День міста Бердянськ. Це місто вже третій рік в окупації і, звичайно, вже традиційно ми збираємося тут, щоб солідарність проявити з нашим містом-побратимом. Ми вже багато років, майже 20 років міста-побратими. І сьогодні не тільки в Кременчуці відмічається День міста Бердянська, і в таких містах, як Запоріжжя, Львів, Київ. Ну і ми, як місто-побратим, сьогодні вирішили зібратися на таку символічну акцію.
Я щиро вірю в те, що Бердянськ буде українським. Я хочу, користуючись нагодою, передати вітання тим, хто, можливо, побачить нас з вами тут, бердянців, які сьогодні розкидали по світу в різних містах. Хочу передати їм вітання і обов'язково передати впевненість в тому, що Бердянськ буде українським містом. У сквері Поштовому, що біля площі Перемоги, кременчужани встановили прапорці в пам'ять про тих, хто загинув унаслідок російської агресії. Окрім такої символічної акції, у кременчуці також погасили марку, присвячену дружбі з Бердянськом. І сьогодні тільки що погасили сьогоднішнім числом, так що це пішло в історію. Крім того, в нас є такі ще фалеристи роблять такий знак «Кременчук, Бердянськ, побратимі». Так що ми теж вносимо якусь лепту, культуру і філателію. Це цікаве дійство. Люди з різних куточків країни підтримують одне одного. І це саме те, що робить нас сильними та незламними, робить нас українцями. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Ще одна вулиця Кременчука відтепер обладнана новими світлодіодними вуличними ліхтарями. Де відбувалися роботи та всі інші деталі, дізнаєтеся у нашому матеріалі. Вже традиційним для міської влади є питання безпеки на дорогах Кременчука. Міський голова Віталій Малецький наголошує, у темний час доби усі вулиці та дороги мають бути освітлені. Тож сьогодні фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» завершили роботи з встановлення нового вуличного освітлення. За дорученням міського голови Віталія Малецького 17 вересня по вулиці Небесної Сотні комунальне підприємство «Міськсвітло» завершує роботи по заміні старих світильників на нові сучасні світлодіодні, котрі споживають втричі менше електроенергії та мають більшу світловіддачу. Роботи проводились на проміжку від вулиці Соборної до вулиці Університетської. Було встановлено 13 світильників. Також на даній ділянці минулого місяця замінили застарілий провід на новий, сучасний, самонесущий, ізольований. Ці роботи не просто сучасне оновлення інфраструктури, а й важливий крок до підвищення безпеки та комфорту мешканців. Кінців Кременчука. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Вихідними на базі «Інша освіта Хаб» відбулася зустріч з лікарем-хірургом-онкологом, під час якої обговорили питання причини появи онкологічних захворювань та їх профілактику. Детальніше про це дізнаєтеся у наступному матеріалі. Громадська організація «Інша жінка» регулярно проводить різноманітні заходи, тож минулими вихідними на базі «Інша освіта Хаб» відбулася зустріч з лікарем, під час якої кременчужани отримали корисні знання про онкологічні захворювання, їх появу, лікування та профілактику. Онкологічна патологія зараз потихеньку зміщується зі статистичного другого місця на перше місце і активно конкурує з серцево-судинними захворюваннями. У нас з кожним роком все більше і більше захворівших на онкопатологію. Відповідно, я думаю, що мало яку сім'ю ця хвороба обійшла стороною. Немає людини, яка про неї абсолютно нічого не чула. Незважаючи на те, що рак досить важко вилікувати, все ж таки це можливо. Розуміючи, що таке онкологія і наскільки це небезпечно, краще проводити профілактику, аби знизити ризик появи або рецидиву хвороби. У цьому допоможуть наступні поради. Перше – це намагатися вести здоровий спосіб життя, це дуже важливо. Відмовитись від поганих звичок, таких як там паління, недосип, стреси. Хоча це важко від стресів повністю звільнитися. І другий момент дуже важливий – це проходити інтервальні медичні огляди. Починаючи з певного віку, дивлячись для якої патології, це дозволить виявити захворювання на ранній стадії і успішно його пролікувати. Про інші заходи на базі «Інша освіта Хаб» можна дізнатися на сторінках громадської організації «Інша жінка» у Фейсбук та Інстаграм. Не прогавте можливість дізнатися не тільки цікаву, а й корисну інформацію, яка обов'язково колись стане вам у нагоді. Катерина Груднєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. Вихідними в Кременчуці відбувся День моди. Учасниці школи IM Model пройшлися подіумом, аби представити відомі українські бренди. Як все було, розкажемо у наступному сюжеті.
Вихідними у Кременчуці відбувся фешн-дей та 12-й випуск школи розвитку особистості «I'm a Model». Юні моделі представили відомі бренди Кременчука та Києва на фешн-показі, який відбувся на березі Дніпра поблизу кафе «Старий Томас», що додавало заходу особливої атмосфери. Ми захотіли створити дуже незвичайну атмосферу для нашого міста. Це така невеличка подорож. Можемо помріяти зараз про Балі, якісь острови. І ми навіть наші запрошення зробили в стилі авіаквитка. І всі приїхали на таку подорож на наші острова в Кременчуці. Модні покази – гарна можливість для учениць модельної школи проявити себе і долучитися до світу моди. Вони впевнено крокували подіумом, представляючи нові колекції 16 популярних дизайнерів міста та України. Дуже було багато навчання. Я буду в Бемві і Верде. Мені дуже подобаються ці бренди і дуже гарні костюми. Це дуже така грандіозна подія від нашої школи «I'm a Model». Я хочу дуже подякувати нашому організатору, нашій директорці Аліні за її старання, за її труд. Сьогодні тільки що поставила філіріну, потім все для танцю, Юджен, Мадок, Хані, Флайрок та Авокс. Такі заходи у Кременчуці можливі завдяки мужнім військовим Збройних сил України, які щодня ведуть боротьбу за наш спокій, ризикуючи власним життям. Тож цей модний показ мав і благодійну складову. Усі гості мали змогу долучитися до аукціону, кошти з якого передали на допомогу нашим захисникам. Прийшла підтримати дівчат, підтримати українські бренди, тому що дійсно Україна має розвиватись, має показати світу, які в нас, по-перше, гарні жінки, по-друге, неймовірні кравчині, які можуть зробити таку красу і на весь світ. Але мала честь не тільки бути присутньою і приймати участь у самопоказі, а також прийняти участь, взяти участь у благодійному розіграші аукціоні на потреби військових, які дійсно в надважких умовах зараз роблять таку велику справу. Стати частиною моделінгу може кожен. Бажаючих запрошується долучатися до занять у школі розвитку особистості «I'm a Model». Ми не просто модельна школа, ми школа розвитку особистості. І наша програма побудована та націлена на всебічний розвиток як дитини, так і підлітка. Від 6 років та аж до 21 року. Кожна вікова категорія ділиться на групи. Тому чекаємо вас в нашій школі розвитку «I'm a Model». Марія Бардаєва, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини. Осінь – це не лише холодний вітер і жовте листя, але й нові літературні захоплення. Якщо ви шукаєте, що почитати під час затишних осінніх вечорів, наш наступний сюжет саме для вас. Осінь – це ідеальний час для занурення у книжкові світи. Шурхіт листя за вікном, дощові вечори та тепла ковдра створюють затишну атмосферу для читання. Але що ж обрати для осіннього натхнення? Ось кілька книг, на які варто звернути увагу. Перше і найочевидніше – це серія книг про Гаррі Поттера Джоан Роулінг. Цей всесвіт для багатьох асоціюється з дитинством та прохолодною погодою. Також варто поглянути на книги у тематиці так званої «Дарк Академії». Популярна серія «Жага». А наразі українською видано 3 частини. Найпопулярнішою авторкою є Донна Тарт, і це її одна з найкращих книжок взагалі і найвідоміших. Це про такий таємне товариство в університеті. Схожою на неї буде Ребекка Кван «Вавилон». Це теж про гурток студентів в такому відомому досить університеті. Осінь привернула увагу читачів і до любовних романів, які пробуджують почуття кохання та натхнення. Популярна авторка любовних романів Алі Гейзелвуд, теж її книжки зараз активно перекладаються. Наразі перекладено 3 книжки, у неї їх всього 4 наразі написані. Фентезі теж дуже зараз поширена любовна лінія, теж саме «Четверте крило». Там якраз теж така похмура осіння атмосфера, там постійно йдуть дожді, бурі. От, і дуже така палка любовна лінія, яка якраз таки зіграває в цей період. І Колін Гувер, ось нещодавно вийшла нова книжка, її «Огидне кохання» називається. З кожним роком популярність книг, які пояснюють складні психологічні процеси доступною мовою, лише зростає. Якщо ви хочете краще розуміти себе, оточуючих та людську поведінку загалом, ось кілька книг цього жанру. Сучасна психологія, от українська, представлена Станчішином. Його книжки «Для стосунків потрібні двоє», «Стіни в моїй голові» і от актуальна наразі книжка про війну.
А оці книжки зараз прям бестселери, їх дуже швидко розбирають. І наостанок, якщо вам цікаві інтрига, несподівані повороти та складні загадки, варто придивитися до детективів. Звісно ж, детектив – це Агата Крісті, її «Привиди Венеції». Вони минулому році були екранізовані. Іларіон Павлюк, «Я бачу, вас цікавить пітьма». Дуже такий атмосферний, я б сказала, з дрібкою грецької міфології, танці з кістками. Ну, це, правда, більше не детектив, а такий трилер, теж про людську натуру, на що вони готові заради грошей. Як змінюються принципи людини, коли вона от готова піти на все. Обов'язково оберіть книгу з осіннього топу та пориньте в атмосферу затишку та натхнення, бо саме книжки здатні зігріти душу в прохолодні осінні вечори. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Ми точно знаємо, що тільки сильні українці можуть стати єдиними. І тільки єдині українці можуть бути сильними. Бережіть себе, побачимось.